Міста засипає снігом. У Росії розпочався новий сезон комунального пекла. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». І поки ви тиснете лайк цьому відео і підписуєтесь, я розкажу вам все в деталях. Міста Росії йдуть під сніг. Потужна хуртовина продовжує вирувати на Сахаліні. Четвертий день у Сахалінській області діє режим надзвичайної ситуації. Уже намело такі кучугури, що місцями вони вищі людського зросту. У росіян нове відео дня. Тут видно, як невідомий чоловік гребе по вулиці через снігові завали. В області не працює громадський транспорт, перекриті траси, а школярі продовжують вчитися дистанційно. А їхні ж батьки риють тунелі, аби хоч якось вийти з дому. Хоч щоб якось автомобілі швидкої допомоги могли проїхати за метами, їх переобладнали. Ой, Через сильні снігопади закрили аеропорт у Южно-Сахалінську. Відтак затримано понад 60 рейсів. Вже є перші жертви негоди. Завалений снігом автомобіль із тілом чоловіка виявили під час розчищення проїзду у мікрорайоні Дальньому. Попередньо встановлено, що він міг загинути через отруєння чадним газом. А ті, хто не використовує транспорт або не мають власних авто, перед дорогою знатно заправляються по-русски. Я сьогодні добирався отак. Сугробом по всім 2,5 часа. От мокрий. Ну, вирішив заправитися, коротше. Ну, русський чоловік, так як не заправитися. Або ось жінка показує, як зробила міні-бар із снігу і справляється з погодними умовами алкоголем. Тільки це нам піднімає настроєння. Це друге вікно другого етажа. От наш вход. Котрий повністю замітен. Тільки отак ми справляємося з погодними условиями. Такого розмі не показують, але снігопади і їхні наслідки – топ-тема у випусках новин. В Невельському районі на дорогу сошла лавина. Рекордне кількість снігу, містами превышающее норму в 7 разів. Ще на РосТБ показують сюжет про те, як на Сахаліні врятували чоловіка, який 2 доби провів у заметеній снігом машині, яка з'їхала із траси у кювет. У нього не було ні їжі, ні води, а паливо закінчувалося. Але не тільки на Сахаліні замітає. Негода вирує по всій Росії. У Самарі дітей ледь не придавило снігом. На відео – двір однієї з багатоповерхівок. Поки діти гралися, з даху зійшла лавина. А це – селище Південне під Краснодаром. Затоплена ділянка дороги, якою діти ходять зі школи, покрилася кіркою. Обійти неможливо, тому дітям довелося прокласти стежку з місива води та льоду. От я желаю, щоб діти чиновників і їх внуки також ходили. Может быть, тогда у них что-то в башке прояснится, блин, и начнут принимать решения для народа. У Санкт-Петербурзі комунальний колапс. Усе перетворилося на, як зазначають самі жителі, большую помойку. А Ларчин мост – вторая сторона. Просто изумительно. Мне интересно, вот была бы эта вся чача здесь мокрая, если бы снег убрали вовремя? Или, по мнению ответственных лиц, она бы все равно здесь образовалась? Независимо від того, убираємо ми сніг, не убираємо. Росіяни навіть почали протестувати. Створили петицію, в якій зазначили, що основні скарги містян цієї зими – це погане прибирання доріг, дворів і мостів, а також льоду, через який неможливо пройти вулицями. Петиція набула популярності у соцмережах, де її викладають жителі міста. Автор петиції також зазначає, що написав звернення до слідчого комітету РФ із проханням перевірити роботу комунальних служб. Не справляється комунальна техніка з негодою і в Уфі. У снігу, якого добряче насипало, застряг трактор із спеціальними ковшами-насадками. Він почав буксувати і ніяк не міг виїхати. Не те, щоб ще й сніг прибрати. Тож на поміч приїхав інший комунальний транспорт. Але не для прибирання, а для визволення. Розмі пишуть, що в Красноярську прямо визнали – немає кому прибирати сніг. Дефіцит комунальників складає аж 60%. Тепер думають над тим, чи не залучити б їм ув'язнення.
обмежених осіб для прибирання вулиць. В Усть-Куті Іркутської області ввели режим підвищеної готовності. Все через ситуацію з постачанням вугілля. Точніше, його недопостачання. Постачальник перевів на знижені параметри об'єкти теплопостачання на котельні, бо боїться, що вугілля до кінця зими не вистачить. Колапс із опаленням вже розпочався і в Нижньому Новгороді. 43 тисячі людей залишилися без теплопостачання. Все через прорив трубопроводу на одній із вулиць. Тож без тепла залишилося 214 багатоквартирних будинків, 14 дитячих садочків, 11 шкіл та 5 лікарень. Про це повідомляють РОЗМІ. І це не перша комунальна аварія у регіоні цього року. 16 січня 12 городян обварилися окропом через прорив труби. Без опалення тоді залишилося 3 тисячі людей. Ще одна аварія сталася в Барнаулі. Місцеві жителі тут залишилися без води. Витік на водогоні. Снігом замітає, техніка не працює, а мережі тріскають. Що ж це за аномальна зима така у Росії? Як думаєте ви, наші глядачі? Пишіть у коментарях, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на Фабрику новин. Побачимось!